Мої вітання усім глядачам. Телепроект «Лінія здоров'я» в ефірі. З задоволенням буду представляти експерток сьогоднішньої програми. Про цукровий діабет будемо говорити сьогодні, як про ту епідемію в світі, до якої прикута увага вже не тільки медичної спільноти, громадськості, а й всіх інших тих людей, які живуть на планеті. Тому що в кожній країні світу показники цифр, які збільшують кількість людей, захворілих на цукровий діабет, щорічно збільшуються. Про чинники, які провокують цю грізну недугу, чому виникає інвалідизація, як цього позбутися, як правильно профілактувати – тема розмови сьогодні в телепроєкті «Лінія здоров'я». І з задоволенням представляю експерток студії. У нас сьогодні лікар-ендокринолог, асистент кафедри терапії Вінницького національного медичного університету імені Миколи Пирогова, лікарка Вінницького Чорнобильського центру. У нас Антонюк Яна Олексіївна. Вітаю вас, Яна Олексіївна. Лікарка-офтальмолог, кандидат медичних наук Андрушкова Катерина Юріна. Вітаю вас, Катерина Юріна. А також лікар-офтальмохірург, лікар вищої категорії Наталя Дмитрівна Дідик. Вітаю вас, Наталя Дмитрівна. Цукровий діабет як недуга може бути і є в площині обстеження багатьох фахівців різних галузей медицини. Яна Олексіївна, в мене питання до вас. Що найчастіше провокує механізм розвитку такої недуги, як цукровий діабет? Наскільки тут важливими чинниками є генетика або ж спосіб життя кожної людини? Так, на сьогодні якоїсь певної одної причини розвитку цукрового діабету ми не знаємо, тому ми намагаємось розглядати багато чинників, які саме сприяють виникненню цього захворювання. Певну роль відіграє генетика, але це той фактор, на який ми вплинути ніяк не можемо. Далі йде спосіб життя. Як правило, це гіподинамічний спосіб життя. Паралельно з вживанням висококалорійної безконтрольної їжі, що призводить до збільшення ваги і, відповідно, до виникнення такого поняття, як інсулінорезистентність, тобто вже клітини периферичних тканин не засвоюють той інсулін, який виділяється в нормальній кількості. Саме тому ми маємо безпосередньо впливати на два моменти – це зменшувати вірогідність гіподинамії та покращувати харчування пацієнтів або здорових ще навіть людей, які є в групах ризику, в різних напрямках. Яна Олексіївна, українці – це нація щедра на застілля. Ми спілкуємось в той період, коли розпочнуться такі ж застілля в кожній родині. Так. І мало того, що це смачно, це ще й дуже калорійно. Так. А як правильно підійти до процесу харчування або ж убезпечити себе від тих ризикованих, на перший погляд, непомітних таких впливів, що можуть провокувати розвиток цієї недуги? Ну, по-перше, звичайно, я би порадила все-таки обмежити кількість вживаної солодкої їжі. По-друге, в тому числі дуже важливо є в українців також звичка вживати солодкі води. Це те, що містить надмірну кількість цукру завжди. І під час свят вони вживаються у великих кількостях. Я би порадила це обмежити однозначно. По-друге, все-таки бажано якось протягом доби розподілити харчування не так, щоб зранку нічого не їсти, а потім ввечері вжити найбільше об'єм їжі. І, як правило, хотілося б ще наголосити на тому, що менше вживати ще мучної їжі. Тобто менше білого, мучного і солодкого в ці моменти я би порадила вживати. Злагоджена система харчування – це запорука загального здоров'я, але, напевне, ви зі мною погодитесь, що мало українців, які можуть собі дозволити правильно харчуватися з точки зору всіх тих мікроелементів, поживних вітамінів, речовин, які необхідні для нашого організму і в плані профілактики такої недуги, про яку ми сьогодні говоримо, як цукровий діабет. На диву пігулку сподіватися марно, і все ж таки, я думаю, що медицина не стоїть на місці. Задля підтримки людей, які дбають про своє здоров'я, і аби убезпечити українців від такої кількості тих цифр, які зростають в світі щодо захворілих на цукровий діабет, чи можемо себе підтримати певним препаратом? Так, звичайно, можемо. У нас на сьогодні є препарати. Звичайно, всім українцям хотілося б, і не лише українцям, а всім пацієнтам вживати якомога менше хімічних якихось речовин. Тому ми все більше звертаємось до препаратів, які є
більш біологічно близькі до нашого організму. Існують препарати, в якому поєднуються амінокислоти, таурин, наприклад, амінокислота, яка є важливою в нашому організмі, вона приймає участь у побудові клітинних мембран, клітин усіх практично життєво важливих органів, це і головний мозок, і серце, і очі, і нирки, і так далі. Тому ми розглядаємо таурин на сьогодні як антиоксидант, який може ніби убезпечити наш організм від виникнення оксидативного стресу, від зменшити кількість вільних радикалів, відповідно зруйнувати менше клітин і попередити виникнення в тому числі цукрового діабету або преддіабету, так званого порушення вуглеводного обміну. А коли воно ще поєднане, є такий препарат, який має назву тауретина, там поєднана амінокислота таурин з коензимом Q10, з такими необхідними мікроелементами, як мідь, цинк, і ще там є речовина куркумін, яка також, ми всі знаємо куркуму, в який, в склад якого входив куркумін. І за останніми даними, цей куркумін навіть сам по собі знижує рівень цукру крові. Тобто ми використовуємо його також для зниження цукру. Тут треба підкреслити безпечність і ефективність. Так, власне, звичайно. Так? Безпечний препарат абсолютно. І оскільки таке гарне поєднання, він може і профілактувати, і сприяти зменшенню клінічних проявів уже тих ускладнень, які вже наявні в пацієнтів. Можна сказати, що сьогодні в світі йде все більше тенденція до того, що здоровим бути не просто корисно, а модно ще. Так. Тому цей препарат має бути чи не в кожній родині, так, для того, аби люди розуміли, що можна створити так зване підґрунтя, яке буде платформою для подальшого здорового взагалі свого самопочуття. Так. Наталя Дмитрівна, ви лікар-офтальмолог з величезним досвідом роботи, офтальмохірург. Дуже часто до вас звертаються пацієнти, які, переконана, ви, напевне, мене підтримуєте, і не здогадуються, що в них є такі порушення офтальмологічні, які свідчать про те, що в організмі вже є грізна недуга, ім'я якої – цукровий діабет. Чи часто вам доводиться, як лікарю-офтальмологу, такий діагноз, як вирок, ставити? І, власне, яким подальшим є шлях такого пацієнта? Дякую за запитання. Я хочу сказати, зокрема, є накази МОЗ, які рекомендують кожній людині у віці після 40 років звертатись для огляду до офтальмолога. І якщо у такого пацієнта немає ніяких проявів захворювання, то він має обстежуватись один раз на 2 роки. Іноді трапляється так, що вже більш зрілому віці люди, коли звертаються до лікарів, вони не знають взагалі про наявність хвороб. Вони впевнені, що в них їх немає. Але так трапляється, що саме офтальмолог іноді є першим, хто може сказати людині про її захворювання. І якщо такий діагноз з'являється, це, як правило, прояв або цукрового діабету, або гіпертонічної хвороби, або якихось інших ендокринологічних недугів. Якщо ми виявляємо перші прояви цукрового діабету, як правило, ця хвороба вже має 5-річний стаж. Тому, якщо звертається пацієнт і йому вперше виявлений цукровий діабет, такий пацієнт без проявів офтальмологічних, він повинен звертатись раз на рік до офтальмолога. Це диспансеризація, всі офтальмологи знають, як ним користуватись цим наказом і як потрібно спостерігати за такими пацієнтами. Але я хочу наголосити, якщо є прояви цукрового діабету, то такі пацієнти мають обстежуватись, спостерігатись у офтальмолога двічі на рік. Якщо це прояви більш серйозні, які призводять до зниження зору, гостроти зору, то таких пацієнтів потрібно спостерігати частіше. 3-4 раз на 3-4 місяці, а іноді і кожних 2 місяці.
Ну, власне, контроль над своїм здоров'ям – це в самосвідомості кожної людини. І було б ідеально, якби всі українці звертались так до фахівця за порадою, а просто з профілактичною метою. Але ж трапляється так, що доводиться лікувати, і, напевно, ви потім вимальовуєте алгоритм роботи такого пацієнта, так? Звичайно. Якщо до нас звертається пацієнт, і ми в нього виявляємо перші ознаки цукрового діабету, найбільшою, найпоширенішою проблемою, ускладненням цукрового діабету – це є діабетична ретинопатія. Як будь-який патологічний процес, вона має свої стадії розвитку. Є три стадії розвитку цього недуга. І це перша непроліферативна діабетична ретинопатія, препроліферативна і проліферативна. І чим, якщо в першій стадії пацієнт може навіть не знати про свій недуг, і в цій стадії ніяк цей недуг не впливає на гостроту зору, то в подальших стадіях вже відбувається погіршення зору і можуть відбуватися вже незворотні процеси. Тому саме головне визначитись з тактикою ведення такого пацієнта. Так, щодо тактики ведення, тут можна повністю довіряти вам, бо величезний досвід практичної роботи вказує на те, що пацієнт буде правильно зорієнтований в плані лікування, і тут ще важливим є персоніфікований підхід до кожного. Що однозначно. Катерина Юріна, лікар-офтальмолог теж з великим досвідом роботи. Я впевнена, ви підтримуєте свою колегу, яка стверджує, Наталя Дмитрівна, що потрібно профілактично звертатися на огляд. Якщо людину не турбують якісь певні порушення зором, і людина вважає, що я прекрасно бачу, я бачу цей світ, мене нічого не турбує, чи потрібно все-таки орган зору підтримувати вітамінними препаратами, профілактувати ті недуги, які про себе не кажуть, але з часом можуть виникнути? Дякую, Дін. Звичайно, мова йде про те, що якщо ми говоримо безпосередньо про ускладнення цукрового діабету, ми маємо пам'ятати, що людина, яка хворіє цукровим діабетом, саме більша розповсюдженість, все ж таки ми говоримо про другий тип цукрового діабету, який виникає після 35 років. Частіше за все ми маємо працювати і працюємо з пацієнтами, яких вже вікова група йде 45+. Тобто це ті пацієнти, які можуть до нас прийти виключно з одною метою – підібрати окуляри для читання. І коли ми з ними починаємо спілкуватися, ми виявляємо безліч якихось захворювань, можливо, ті, які вони не знають, тому що основне – це перше збір анамнезу і розмови з пацієнтом. Коли ми про це говоримо, об'єктивно те, що ми можемо побачити, да, навіть неозброєним оком, навіть в самих звичних умовах, це може бути зміни повік, про які ми часто забуваємо. Як говорить професор Сергієнко, у нас є екстраокулярні зміни при цукровому діабеті та окулярні, про які наголошувала Наталя Дмитрівна. Ось саме безпосередньо до екстраокулярних змін відносяться такі прояви, як часті халязі, часті ячмені, ксантилязми, які проявляються естетичним дискомфортом, коли у пацієнта з'являються певні такі холестеринові відложення на повіках, які будуть заважати йому комфортно виглядати. Це поява точкових кератопатій вже більш при детальному офтальмологічному огляді. Звичайно, це синдром сухого ока. І часто, коли ми починаємо спілкуватися, ми виявляємо, що є певні предиктори до розвитку цукрового діабету. Це судинні зміни. Такі судинні зміни, як гіпертонічна хвороба серця, ішемічна хвороба серця, можливо, певні якісь гормональний дисбаланс в організмі. І, звичайно, коли пацієнту ми це все розповідаємо, у нього буде, він буде погоджуватися з тими симптомами, про які ми йому говоримо, чи вони йому характерні. Це те ж саме печія, відчуття стороннього тіла, можливо, мутність перед очима. І він погоджується і каже, так, це все в мене є. І саме в цьому випадку ми можемо рекомендувати те, що може покращити стан пацієнта. Тобто це препарати, які являються абсолютно безпечними раз –
І наступне – це те, що препарати, які можуть вільно призначатися в поєднанні з основними лікарськими засобами, які пацієнт наш отримує. Як приклад, це може бути препарат, який збагачений великою кількістю ліпоєвої кислоти, між іншим, яка застосовується в лікуванні цукрового діабета з 66-го року. Але ми звикли її застосовувати у вигляді ін'єкцій, у вигляді таблетованих форм, як профілактика, як лікування безпосередньо цукрового діабету. Наразі ми маємо можливість застосовувати її у виді крапель разом з поєднанням гіпромилози. І такий пацієнт може собі покращувати свій стан, використовуючи препарат італійського походження, який є якісний, який є безпечний, з назвою теретин-А. Цей препарат застосовується хоча б протягом місяця по одній-дві краплі на добу і курс лікування хоча б два рази на рік використання теретину А. Попри безпечність препарату, я переконана, що має давати рекомендацію лікар-фахівець, так? Звичайно. Так. І тут якісь такі умови щодо того, якщо пацієнт не дуже дисциплінований, наприклад, забув покапати вчасно. А чи препарат все одно працює? Тобто якість цього препарату настільки висока, що незважаючи на такі якісь нюанси, він все одно буде працювати? Якість висока, і що добре, що цей препарат, він не обмежує себе виключно в діабеті. В нього досить великий спектр застосування. І так само цей препарат може профілактувати розвиток катаракти, яка часто є також, наприклад, віковою і може бути у вигляді ускладнень цукрового діабету, так як досить гарно працюють амінокислоти і ліпоєва кислота. Точно так і пацієнтів з ангіоретинопатією, наприклад, також він має місце бути. І, звичайно, про ті зміни на рогівці, про які я казала, пацієнт одразу буде відчувати покращення. Яна Олексіївна, судинні ураження при цукровому діабету. Наскільки тут є небезпека для пацієнта і які органи є такою мішенню ураження, якщо в пацієнта діагноз цукровий діабет? При цукровому діабеті ми можемо виділяти два типи уражень. Це, по-перше, так звані мікроангіопатії, тобто ураження мілких судин. Тут якраз йдеться про органи-мішені, такі як очі і нирки. Тобто це нефропатія – це нирки, ретинопатія – це очі і ангіопатія мілких судин. І є ще таке поняття, як макроангіопатії. Це вплив на більш крупні судини життєво важливих органів, таких як серце, головний мозок, таких як ще, крім цього, макроангіопатія вражає нижні кінцівки. Тобто типові органи-мишені – це є очі, це є нирки, це є нижні кінцівки. І плюс макроангіопатії ми бачимо в головному мозку ураження судин і в серці навіть. Є певні офтальмологічні недуги, які можуть не турбувати пацієнта. Катерина Юріївна, знову ж таки звертаюсь до вас, але ця недуга вже прогресує і вона є. Одна із них, там тихий вбивця, називають так, офтальмологічну недугу, глаукому. Катерина Юріївна, чи є препарати для особливої групи пацієнтів, які в так званій групі ризику, а вони можуть таку недугу або ж спадково набути, або ж стилем свого життя? І чи є препарати, які можуть допомогти, аби розвиток не був настільки важким? Так, звичайно. Якщо взагалі є основне таке завдання офтальмолога, можливо, воно трошки грубе, можливо, некоректне, але мета офтальмолога при роботі з пацієнтом цукровим діабетом – це, щоб наш пацієнт помер зрячим. Воно, можливо, і не гарно, але це основна наша місія. І через правда, вона трохи така. Так, да. Вона не дуже комфортна, для сприйняття, але це є правда. Да. Але це є правда. І тому ми закликаємо наших пацієнтів обов'язково проходити профілактичні огляди. Якщо ми будемо порівнювати систему медичної охорони нашу і систему медичної охорони європейську, звичайно, там все просто. Тому що там працює медична страховка. І там чітко по медичній страховці людина своєчасно відвідує всіх вузьких спеціалістів і таким чином профілактує розвиток грізних ускладнень. У нас же такого немає. І у нас вже людина біжить до лікаря як тривога, так до Бога. На жаль. Тому вже ми, коли приходить до нас пацієнт з цукровим діабетом, ми вже бачимо більш такі запущені випадки. І тут мова буде йти вже про роботу з офтальмохірургом і про ті ускладнення, як буде боротися офтальмохірург з ним. Я думаю, Наталія Дмитрівна більш детально розповість про це. А наша мета просто для всіх наших слухачів – це
Основне донести те, що можна профілактувати розвиток цих ускладнень. І для цього ми маємо всі абсолютно інструменти на сьогоднішній день. Ми маємо ті групи препаратів, які перш за все є доступні і безпечні. І вони безпосередньо діють на механізм розвитку ускладнень. Наприклад, один з таких місцевих препаратів, який зараз тільки появився на нашому фармацевтичному ринку – Тріум. Препарат, який містить, перш за все, це краплі, які містять екстракт гінкобілоби, яка більше, взагалі, відома фармацевтам більше 200 років, грубо кажучи, з моментів динозаврів. І ми всі прекрасно знаємо, що застосовують гінкобілобу у вигляді таблетованої форми, як в комплексі лікування гіпертонічної хвороби, атеросклероза, судин. Точно так можна і застосовувати цей препарат в лікуванні тих мікроангіопатій, які з'являються вже зі сторони органа зору. Тому Тріум ми рекомендуємо застосовувати пацієнтам з будь-якими, хоча б, можливо, або генетичною схильністю, або просто як профілактичною метою для усунення всіх цих мікроаневризм і всіх цих мікроангіопатій, які можливі навіть з віком, не обов'язково з розвитком певного захворювання. Наталя Дмитрівна, найгрізніше офтальмологічне захворювання, яке ускладнене цукровим діабетом, бо ж саме цукровий діабет виявив чинник прогресії на таку офтальмологічну недугу. І чи є препарати, які вже навіть при такій хворобі можуть дати пацієнту шанс на те, що людина буде мати якісне життя? Так, я хочу звернути увагу на те, що чим раніше пацієнт буде знати про свою хворобу, і чим раніше почнеться його лікування, тим більше шансів у такого пацієнта залишатись зрячим. Золотим стандартом лікування діабетичної ретинопатії є лазерна фотокоагуляція. Якщо вона проводиться на ранніх стадіях, звичайно, паралельно з лазерним лікуванням проводиться і медикаментозне лікування. І в такому випадку таке лікування, така комбінація буде мати успіх. Звичайно, є препарати збалансовані, в яких є збалансований набір всіх нутрієнтів, які впливають на покращення обмінних процесів, які мають антиоксидантний вплив. І одним з таких препаратів є теоретин. Також я хочу наголосити, що одним з найгрізніших ускладнень цукрового діабету є неоваскулярна глаукома. Це недуга, яка на сьогоднішній день стоїть на першому місці по інвалідизації пацієнта працездатного віку. Тому саме своєчасне звертання до лікарів дає можливість нашим пацієнтам залишатись зрячими. Якщо дуже важливо, хочеться підняти питання про те, що про профілактику. Звичайно, я хочу розказати про препарат ОМК-1 і ОМК-2. Це препарати, які мають непряму нейропротекторну дію, які за рахунок своїх механізмів властивості, вони за рахунок того, що вони своєї молекули, вони проходять через оболонки ока, потрапляючи в рідину, внутрішньоочну рідину ока, потрапляють до сітківки. Таким самим чином вони до сітківки здорового нерву. І таким чином вони покращують обмінні процеси. І такі препарати, вони дають можливість нашим пацієнтам, ну, вони більш зручні, скажімо так. Їх потрібно використовувати 2 рази на добу на протязі місяця. Це дає можливість, покращувати трофіку, трофіку зорового нерву, так, і
те, від чого страждає саме він при неоваскулярній глаукомі. Це така потужна дія в плані захисту, так, саме такого пацієнта. А препарати такої фар-компанії, вони є, ну, скажімо так, новинкою на ринку України, так? Але досвід лікарів, величезна кількість тих проведених клінічних випробувань свідчить про те, що це цілком безпечний препарат. Більш того, це препарат нової генерації, я б сказала, так. І нехай ця новинка стане знайома всім тим українцям, які дбають про своє здоров'я. Катерина Юріївна, з вашої точки зору, що найбільше людей з цукровим діабетом уводить в таку ситуацію, коли людина змушена ходити по колу, а в неї одна недуга за іншою. От така якась ланцюгова реакція, не зрозуміла для пацієнта, але цілком зрозуміла для фахівців. Ну, напевне, в принципі, будь-який пацієнт у нас, він є дещо недисциплінованим. І наші пацієнти звикли постійно відбуватись в певному якомусь пошуку. І саме група пацієнтів з цукровим діабетом має для себе зрозуміти, що особливо принципово знайти свого лікаря. І це має бути не виключно свій лікар-ендокринолог. Лікар-ендокринолог має також рекомендувати знайомство пацієнта з вузькими спеціалістами. Це і судинний хірург, це і нефролог, і, звичайно, це офтальмолог. Тому що виключно в динаміці, працюючи з пацієнтом, ми можемо попередити ті грізні ускладнення, які можуть і погіршувати якість життя пацієнта. Тому що, перш за все, буде страждати гострота зору, і фініш такого захворювання, на жаль, може бути виключно сліпота. Звичайно, щодня ми стикаємось з безлічю якихось додаткових наших щоденних турбот. Це люди і працюючого віку, які також мають багато роботи не тільки своєї побутової, а й професійної. Звичайно, неможливо уявити сьогоднішній день без використання гаджетів, без використання певних якихось атрибутів, з якими ми користуємось кожен день, і телефони, і планшети. І такі моменти, навіть якщо пацієнт має гарний 100% зір, він може проявляти ті скарги, які характерні для на сьогоднішній день 90% населення. Так званий комп'ютерний синдром або синдром сухого, хвороба сухого ока, як на сьогодні вже її класифікують, яка буде проявлятися у відчутті піску в очах, у подразненні очей, у почервонінні очей. І це є на сьогодні, в принципі, біч сьогодення, тому що такі скарги є майже у кожної людини. І, звичайно, потрібно захищати свої очі, потрібно захищати свою рогівку додатковими вітамінами, антиоксидантами, для того, щоб вона постійно була зволожена, щоб вона використовувала свою безпосередню функцію захисту. І можна рекомендувати у цьому випадку препарати, які будуть покращувати її трофіку. Наприклад, як варіант, це препарат Лакрісек Плюс, який має досить велику кількість вітамінів А, вітамінів Є, які являються антиоксидантами, і ту ж саму гіпромелозу, яка буде зволожувати безпосередньо око і боротись в тих всіх проявах синдрому сухого ока. Важливо те, що сьогодні у нас програма про підтримуючу таку терапію, так, тими препаратами, які є важливими не тільки для людей, які хворіють на цукровий діабет, а цілком для всіх тих, хто хоче бути здоровим. Адже попередити вікові офтальмологічні та інші недуги, які можуть бути тими недугами, що не дають про себе знати, але потім як грім серед ясного неба і до лікаря біжать як вже останню інстанцію надії. Саме такі препарати, безпечність їх, підкреслюю, досить висока. Яна Олексіївна, питання до вас. На порозі ті свята, які ми з цього починали, цим будемо завершувати, безумовно, створять як ейфорію настрою, так і ейфорію певних недомагань українців. Скажіть, будь ласка, як правильно підійти до того, аби не переїсти, якщо вже так сталося, навіть в людини з цукровим діабетом, аби не били на сполох і не вишукували того лікаря, який би порятував? Ваші поради. Ну, якщо вже так сталося, по-перше, ми маємо зрозуміти те, що у людини з цукровим діабетом найкраща профілактика – це постійне підтримання нормального рівня цукру крові. Тобто людина, яка вже хворіє цукровим діабетом, має
розуміє, які препарати цукрознижуючі вона приймає на постійній основі. І, як правило, ендокринолог радить, пояснює людині, що можна зробити з її препаратами у випадках, коли є ідея якесь харчове перенавантаження чи ще якась ситуація. Тобто, перший момент – це контроль цукру крові постійно обов'язково, особливо під час свят. Другий момент – це уточнити у свого лікуючого лікаря-ендокринолога, як бути. Можливо, якась зміна дози, можливо, додати щось додаткове, якийсь додатковий препарат на той період, коли, ну, скажімо так, переїдання не уникнути. Ну, і, звичайно, обов'язкові поради також на цей період. У нас період свят досить довгий, це як мінімум місяць. Якраз оті препарати, про які ми вали мову, для того, щоб покращити стан клітин організму, щоб зменшити оцей оксидативний стрес, ми можемо також вживати увесь цей місяць препарати для профілактики, такі як тауретина, які містять, знову ж таки, мікроелементи, потрібні речовини, які будуть запобігати швидкому розвитку ангіопатії та інших ускладнень. Ну і, звичайно, обов'язково, оскільки зараз у нас ситуація з коронавірусом ще додає якогось хвилювання, кожен пацієнт, який хворіє цукровим діабетом, повинен пам'ятати, що сам цукровий діабет не по дослідженням не призводить до більш частого ураження пацієнтів. Але якщо вже пацієнт хворий на цукровий діабет, захворів коронавірусом під час того, що цукри у нього не компенсовані, тоді це буде призводити до більш важких ускладнень, важкого перебігу захворювання. Тобто, ще раз наголошую, обов'язковий контроль і підтримка рівня цукру крові на нормальному рівні, особливо зараз. Дякую вам, шановні фахівчині, за дуже цікаву і змістовну програму. Переконана, телеглядачі отримали великий об'єм інформації, і ця інформація була ексклюзивною, новою, такою, що провокує на певні роздуми, навіть мене спровокувало на роздуми щодо того, як правильно профілактувати синдром сухого ока, адже те, що у мене зараз в руках, телевізійні камери, та й, власне, всі ми сьогодні залежимо від комп'ютерних технологій, це люди 21 століття, тому попередити я вже теж замислилась. Ваші побажання всім тим, хто вас уважно дивився і слухав. Прошу, Катерина Юріївна. Дякую, Дін, за таку чудову розмову. Дуже приємно напередодні новорічних свят побувати в тебе в гостях. Приємно за запрошення. Звичайно, хочу побажати, щоб наступний рік був наповнений у всіх родинах виключно здоров'ям, виключно позитивними думками, ідеями. І щоб наш сьогоднішній ефір спонукав кожного слухача до задуматись про своє здоров'я, задуматись про свої очі, як попередити свій 100% зір протягом життя, а якщо вже є певні зміни, то як зробити так, щоб вони мінімізували певні якісь погіршення якості життя. Наталя Дмитрівна, прошу. Я також всіх вітаю з наступаючими новорічними святами і хочу побажати кожному з нас стійкого імунітету в наступному році та міцного здоров'я. І, будь ласка, будьте уважні до свого здоров'я. Прошу, Яна Олексійовна. Звичайно, також міцного здоров'я, тепла від близьких людей. І нехай наступний рік буде краще, ніж був попередній в усіх сферах. Це був телепроект «Лінія здоров'я». Ми сьогодні спілкувалися на таку важливу тему, як ускладнення при цукровому діабеті, а також методи профілактики його. Про ті новинки, які є на фармринку, які однозначно повинні стати частинкою вашої домашньої аптечки, якщо ви із категорії тих людей, що дбають про своє здоров'я щодня. Нехай вам щастить і будьте здорові!